Обличчя 37-річного Сергія спотворене. Чисельні гематоми та рублені рани чоловік просить не знімати на відео. І лише за цієї умови погоджується розповісти свою історію. Кілька днів тому приватний таксист з Павлограда став жертвою нападу. Власник старенької Ауді віз пасажирку. Аж раптом його авто спочатку підрізав, а потім заблокував позашляховик. З салону іномарки вибігли четверо. Я вийшов з машини, почався розговор, як би неприємний. Уже за мить таксист дістав перший удар у голову. Почали мене збивати руками, ногами. Палки там були. Кілька хвилин троє кремезних чоловіків кийками гамселили Сергія і трощили його авто. Керувала діями нападників 50-річна поважна пані. Своїх кривдників таксист упізнав і згодом розповів полісменам, де вони живуть. Вказаний злочин чинили родина з чотирьох осіб, батько, мати та двоє синів, які з метою заволодіння особистим майном потерпілого нанесли йому тілесні ушкодження. Зухвале побиття сталося на очах випадкового свідка – пасажирки Ауді. Швидку непритомному таксистові викликала саме вона. Того ж вечора Сергія прооперували. Попередній діагноз при поступленні – відкрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, переломи кісток носу. Нині стан пацієнта середньої тяжкості. Тим часом у поліції вже оголосили про підозру усім учасникам нападу. Під час обшуку в членів родини вилучили два мобільні телефони, документи на Ауді та гроші, які вони забрали у таксиста. Зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Свої дії родина, яку звинувачують у тяжкому злочині, пояснює просто. У такий спосіб хотіли помститися Сергієві за те, що він зраджує своїй майбутній нареченій, їхній сестрі та доньці. Втім, сам постраждалий переконує, що Оксану кохає до нестями і до майбутніх родичів, попри інцидент, ставиться з повагою. В якості примирення чоловік вирішив відкликати заяву про побиття та напад. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.